Вікна повертаються. Арешт колишнього керівника виборчого штабу Дональда Трампа і радника Віктора Януковича Пола Манафорта американський суд відправив за грати. Його заарештували просто у залі суду. Наразі триває розгляд справи щодо лобіювання ним інтересів партії регіонів США та ухиляння від сплати податків. Досі Пол Манафорт перебував під домашнім арештом. Але, за словами поліції, почав тиснути на свідків і намагався вплинути на їхні показання. Тож тепер колишній політконсультант чекатиме судового вердикту за ґратами. Якщо Манафорта визнають винним, то на нього очікує тривалий термін – від 15 до 20 років в'язниці. Президент Трамп вже встиг обуритися через арешт Манафорта і назвав такий запобіжний захід жорстким і дуже нечесним.